Спільний соціальний проєкт телекомпанії «Алекс.UA» та Запорізького державного медичного університету. Коронавірусна інфекція. Ситуація – коронавірусна інфекція. Цей вірус, ця інфекція передається не лише повітряно-крапляним шляхом, але й може передаватися контактним шляхом, оскільки вірус має здатність зберігатися на предметах зовнішнього середовища певну кількість часу. Тому, по-перше, це уникати скупчення людей, тримати дистанцію в межах 2 метрів, застосовувати медичні маски для запобігання потрапляння даної збудника до своїх дихальних шляхів, а також для того, щоб запобігти виділення можливого збудника в зовнішнє середовище. Я закликаю вас до підтримання респіраторного етикету, тобто якщо виникає необхідність кашлю, то слід це робити або в серветку, або, як на сьогодні нам рекомендують експерти ВОЗ, робити це у локоть, якщо немає іншої можливості на цей час. До того ж, я хочу звернути вашу увагу щодо підтримання гігієни рук. Тобто, як можна частіше мити руки з милом, і миття рук має тривати не менш ніж 20 секунд. Я звертаю вашу увагу на доцільність і ефективність застосування антисептиків, які мають на своїй основі спирт для обробки рук. І також, якщо ви маєте можливість носити перчатки резинові і виходити у місце, де люди досить часто тримаються за поручні, за ручки дверей, тобто бажано і мати ще рукавички. Я бажаю всім, бережіть себе і будьте здорові. Пам'ятайте, найдорожче, що в нас є та що ми маємо берегти – це життя.